священник із хуторів. Отець Олег відмовляється благословляти мобілізованих українців, поскаржились на нього активісти. Та ще й дії української армії не схвалює. Мовляв, війна братовбивча, і він із розумінням ставиться до дій ополченців на Донбасі. Наш Валентин Чернявський провів журналістський експеримент, представився ополченцем і поговорив із оскандаленим святим. Інформація про його сепаратистські замашки підтвердилась. Я ходив за благословенням до батюшка, до нашого в селі Хутори, там, де я проживаю. Ну, він мене не благословив, тому що сказав, що я йду стріляти його братів. Навіть не дав ні хрестика, ні іконки. Я розвернувся та пішов додому. А я согласен, що во многом вони праві, тому що к ним прийшли. Якщо б сюди донецькі прийшли, то, може бути, і ми восстали б. Тому що у нас теж смирення немає, не вистачає. И неизвестно, как мы повели себя. Вот. То есть, как бы винить их в том, что они не смирились, а восстали, тоже я не имею права. Вот. Неизвестно, как я бы себя здесь повел бы, если бы ко мне пришли с автоматом в руках. А часто к нам приходят с украинской стороны? Да, приходят. Я говорю, иди отсюда, говорю. Иди отсюда, говорю. Еще я тебя буду благословлять туда, на братобойню эту. Похорони гривні, так черкаські активісти назвали свою.